Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, перед нашою молитвою декілька думок, пов'язаних з темою сьогоднішнього дня. Я думаю, що всі ми розважаємо про смерть нашого Господа Ісуса Христа, і вона в нашому серці, в нашому розумі. Декілька думок, і ми будемо молитись. Євангелія від Марка, 15 розділ, читаємо з 28 вірша. Євангелія від Марка, 15 розділ, з 28 вірша, читаємо Слово Боже. «І збулось писання, що каже, до злочинців його зараховано, а хто побіч проходив, то його лихословили, головами своїми хитали і казали, отак, ти, що храма руйнуєш та за три дні будуєш, зійди із Христа та спаси самого себе». Теж і первосвященники з книжниками глузували, і один до одного казали, він інших спасав, а самого себе не може спасти. Христос, цар Ізраїлів, нехай зійде тепер із Христа, що побачили ми та й увірували. Навіть і ті, що разом із ним були розп'яті, насміхались з нього. Ми сьогодні багато чули вже про Ісуса Христа, про його подвиг, про Голгофу, про те, що звершив для нас Ісус Христос. І ось ми прочитали Слово Боже, яке говорить нам, що ті, що побіч проходили, також лихословили Його. І казали, ти, що храма за три дні руйнуєш і будуєш, зійди з Христа, і ми повіруємо в тебе. Ми сьогодні чули, що дійсно про Юду. І не тільки він, є люди, які піддаються чуткам. Я думаю, що ця чутка була, вона швидко пронеслася Єрусалиму між людьми, що він говорив, ви пам'ятаєте, що коли привели його вночі, то лжесвідки казали, він говорив, ми чули, він говорив, що він храма зруйнує і відбудує його. І ось, що саме дивно, що лихословили також старші, релігійні вожді народу, які казали, які говорили, він інших спасав, а самого себе не може спасти. Ви знаєте, дивна річ. Часом і Господь використовує злих людей для того, щоб і проголошувалась його воля. Ми знаємо, в Старому Заповіті багато місць. Особливо пам'ятаєте, що Господь використав царя Кіра, царя Навуходоносора, для того, щоб його волю чинили. І ось тут, з однієї сторони, ось ця віска, вона двояка. З однієї сторони, вони насміхалися, і це було погано. А з другої сторони, вони стверджували, що він інших спасав, а самого себе не може спасти. Ось це дійсно правда. Це Божа правда. І ви знаєте, що дійсно Ісус Христос для того прийшов, щоб нас спасти. І щоб себе не спасти, ви знаєте, от декілька моментів є таких. Коли його привели до Пилата, Пилат його спитав, коли ми читаємо 15 розділ, 2 вірш. А Пилат запитав його, чи ти цар юдейський? А він йому у відповідь каже, сам ти кажеш. А первосвященники міцно його винуватили. Тоді Пилат знову його запитав і сказав, ти нічого не відповідаєш. Дивись, як багато проти тебе свідкують. А Ісус більш нічого не відповідав, так що й Пилат дивувався. Ісус Христос, щоб не спасти себе, а спасти людей, він мовчав. Ісус Христос мовчав тому, що він взяв на себе всі наші гріхи. Він взяв гріхи світу. Він на себе добровільно взяв ось цей гріх, ось це багно. Ось кожен гріх, який чинимо ми, який чинили ті люди, які чинили до і після Ісуса Христа, ось весь той негатив, він був на Ісусі Христі. Коли він сам себе оправдовував, і це була правда, він би спас себе, але не спас би нас. Друга річ, яку ми читаємо тут, ми прочитаємо
з 22 вірша, 15 розділ. І його привели на місце Голгофу, що звуть Череповище, і давали йому пити вина із мирою змішаного, але він не прийняв. Люди хотіли допомогти. Люди принесли вина змішаного з мирою. Це щось подібне до наркотичної речовини, яка зменшує біль. Но Ісус Христос, Він казався, Він свідомо це зробив заради нашого спасіння. Він свідомо це зробив, щоб нас спасти. Він свідомо це зробив, щоб відчути на собі всю ту силу, темну силу, яка налягала на нього. Він це зробив, щоб відчути на собі ось цей тягар помирати на хресті. Ось цей тягар людських гріхів, він це робив свідомо, щоб не затьмарилась його пам'ять. В повній свідомості він відказався спасти себе, щоб ми були спасені. І коли ми читаємо ще одну річ, коли він помирав, 35-й вірш цієї голови. Дехто із тих, що стояли навколо, це почули і сказали, ось він кличе Іллю. А один із них підбіг, намочив губку оцтом, настромив на тростину і дав йому пити, і сказав, чекайте, побачимо, чи прийде Ілля його зняти. А Ісус скрикнув голосом гучним і духа віддав. Ісус, скрикнувши гучним голосом, духа віддав. Він добровільно. Його не вбили люди, так? Вони його розп'яли, вони віддали його на хрест. Но він умирав в повній свідомості, добровільно. Він приніс цілковиту, досконалу жертву для свого Отця. І він це зробив заради нас. Ісус Христос, щоб ми мали спасіння, він не спас себе, но спас нас. І це була та правда, яку говорили первосвященники. Дорогі брати і сестри, я хочу сьогодні, щоб ми кожен в глибині свого серця подякували Богу за те, що Він, як тут написано, Він багатьох спасав, що в тому числі був я і ти. Щоб ми дійсно усвідомили ось цю глибину страдання Ісуса Христа, ось той тягар, який був на ньому. З однієї сторони тяжіли гріхи всього світу, з другої сторони гнів Божий. Отець Небесний, на цю мить він відвернувся від свого сина. І він стався гріхом і прокляттям. Ось в цьому числі він інших спасав. Я і ти. І я хочу дійсно закликати нас, щоб ми сьогодні подякували нашому Господу за те, що він зробив для нас. Усвідомили. Усвідомили ту ціну, яку заплатив наш Господь, Творець і Вседержитель, який праведний, святий, віддав себе добровільно на таку тяжку ганебну смерть, щоб нас викупити. Як часто нас звинувачують неправдиво, і тяжко це перенести, коли ми розуміємо, що правда на нашій стороні. Ми розуміємо, що це фальшиво, що це неправильно. Господь, Творець і Вседержитель, мовчав, щоб спасти кожного із нас. І нехай йому буде слава. Поклонимось низько своїм серцем і подякуємо йому за те, що він спас нас, а себе віддав на смерть. Амінь.